Гремить, димить і смердить. Ось такі кадри з прикордонного російського міста Шебекіно оприлюднили у білгородських пабліках напередодні. Місцеві повідомили про перебої з електрикою, а стовп диму було видно навіть з Білгорода. Двоє загиблих і 12 поранених повідомив губернатор регіону. Що саме сталося і де, не каже. Та за даними місцевих телеграм-каналів, вибухи пролунали на різних вулицях. Один із них у торговому центрі. А що це за суд? Це торговий центр? Торговий центр, да. А на цих кадрах пожежа охопила двоповерхову будівлю. Жителі жалілися на відключення води, 15 тисяч з них лишилися без світла. За кілька днів до того палало і в самому Білгороді. Вогонь охопив електропідстанцію. Тамтешня влада заявила, в усьому винна перенапруга. Надзвичайні ситуації почастішали у прикордонних російських регіонах з початком нової хвилі масованих ракетних ударів РФ по українських містах. Тамтешні чиновники виправдовуються то курінням у невстановлених місцях, то технічними несправностями. А тепер на пропагандистських каналах лунають заяви, що в усьому начебто винні обстріли з боку ЗСУ. Мы находимся на парковке одного из шебекинских торговых центров. Эту воронку оставил украинский снаряд, выпущенный несколько часов назад. Утім, так звані прильоти – часто результат роботи російської протиповітряної оборони. Але збивають вони не українські снаряди, а свої ж ракети-бумеранги, запущені, зокрема, в бік Харкова. Саме це, на думку радника глави Офісу президента України Михайла Подоляка, сталося минулого тижня, коли в один з білгородських ЖК влучила частина ракети. Росія хотіла вдарити ракетою по Харкову, але щось пішло не так. Ракета потрапила в житловий будинок у російському Білгороді. Думаєте, будуть розслідування? Покарані винні? Ні. Путіну байдуже, кого вбивати? Українців чи росіян? Пропагандисти швидко вигадують фейкове пояснення. Київ свою причетність до бавовни на російських територіях заперечує. Хоча наша армія одержала озброєння, яке здатне бити на відстань до 80 кілометрів, наприклад, хаймарси. Але їх ЗСУ одержала на умовах, що вони використовуватимуться виключно для стримування ворога і деокупації українських земель, заявив міністр оборони в інтерв'ю українській службі BBC. Ми брали зобов'язання, що високоточну зброю ми не будемо використовувати по об'єктах російських на території Російської Федерації. І ми всюди брали засвідчення, і я це персонально писав навіть листом на мого колегу, на керівника Пентагону, що ми будемо використовувати американську зброю тільки на території України для стримання ворога та деокупації тимчасово окупованих земель. Білгородська область – один з регіонів, у якому за указом Путіна з 19 жовтня запроваджено середній рівень реагування. Це, зокрема, дає владі можливість обмежувати пересування жителів, а також тимчасово відселяти їх. Шебекіно вже закрите на в'їзд. Місцеві намагаються самостійно евакуюватися з міста та застряють у заторах на виїзді. До того ж, губернатор Білгородської області заявив, що з районів, які межують з Україною, людей переселять у підмосковний санаторій. А ще у місцевих школах оголосили дострокові осінні канікули. Ухвалена й низка інших рішень. Головне, ми зараз усилюємо міри по охороні особо важливих об'єктів і об'єктів енергетики, зв'язі, житлово-комунального господарства і інших особо важливих об'єктів. Почалося і укріплення Білгородської області. Вздовж кордону встановлюють бетонні протитанкові піраміди, копають траншеї та зводять опорні пункти. Як повідомляє російське видання «Медуза», такі ж бетонні блоки у тимчасово окупованій Луганській області встановлюють найманці приватної військової компанії «Вагнера». І хоча схожі конструкції 80 років тому врятували Фінляндію, у Франції та Німеччині вони не виправдали сподівань. І поки Росія створює видимість бурхливої діяльності щодо захисту Білгородщини, від своїх же дефектних ракет бавовнить і в інших російських містах. Пожежу з вибухом зафіксували напередодні на Пермському пороховому заводі. Там виготовляють заряди до реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч» та комплексів ППО. За даними російських медіа, підприємство працювало в три зміни, щоб забезпечувати російські війська боєприпасами. Відомо, що є загиблі і постраждалі. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.